зберігати спокій та не панікувати на тлі новин про можливе нове вторгнення Росії, закликав президент України Володимир Зеленський. У зверненні до нації він закликав зберігати критичне мислення, розуміючи, що деякі новини можуть бути фейками. Глава держави наголосив, що вивезення працівників амбасад США, Великої Британії та інших є елементами складної дипломатичної гри і додав, що Україна та партнери діють єдиним фронтом. Щодня ви читаєте, чуєте, бачите десятки, сотні новин. І далеко не всі, на жаль, мають дійсно щиру мету. Деякі є просто чутками, деякі відвертими, на жаль, фейками, а деякі без розуміння глобального контексту можуть підштовхувати до невірних висновків, змушувати відчувати тривогу. Бережіть свій організм від вірусів, мозок від брехні, серце від паніки. США врахували позицію України у відповіді РФ, яка вимагає гарантій безпеки. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він додав, що Україна не має заперечень щодо цих пропозицій. Саме цього тижня США мають надати Росії письмову відповідь щодо її ультиматуму до НАТО. Україна підтримує дуже тісний контакт не лише зі Сполученими Штатами, а й з іншими партнерами. Обмінюється інформацією, оновлює безпекові оцінки. І немає нічого, чого не знали б наші партнери, чого б ми не знали про поточну безпекову ситуацію на місці. Наша позиція врахована, і пропозиції, які Сполучені Штати направлять Росії в частині України, не викликають наших заперечень. Кулеба також закликав зосередитися на тому, щоб посилити стримування Росії. На його думку, кількість російських військових вздовж кордону України та на окупованих територіях є великою і несе пряму загрозу. Однак наразі ця кількість недостатня для повноцінної війни. Ми всі розуміємо, що ризики високі, і насправді немає значення, скільки разів на день ми нагадуємо про неминучість вторгнення чи будь-який інший сценарій. Ми маємо зосередитися на підготовці і посиленні нашої здатності стримати будь-який сценарій і будь-який тип агресивних дій, які заподіє Росія проти України. Парламент ухвалив закон про підтримку політв'язнів Кремля. Він має врегулювати статус та гарантії людям, позбавленим свободи внаслідок збройної агресії проти України. Він стосується військових, що потрапили у полон, цивільних заручників, ув'язнених з політичних причин та членів їхніх родин. Закон передбачає створення спеціальної комісії, яка вирішуватиме, кому надати статус політв'язня. Визначено підстави для встановлення факту позбавлення особистої волі внаслідок збройної агресії проти України, а також створено єдиний реєстр осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення волі окупантами. Політв'язням і членам їхніх родин держава надаватиме щорічну грошову допомогу, а також одноразову грошову допомогу після звільнення. На час ув'язнення держава має відшкодовувати витрати родин на адвокатів, а після звільнення людина зможе отримувати безкоштовний захист своїх прав у суді. Держава також має сприяти з працевлаштуванням та житлом. На законодавчому рівні закріплена медична та реабілітаційна допомога. На весь період незаконного ув'язнення та 6 місяців після звільнення за людиною зберігатиметься її робоче місце. За 288 закон прийнято, рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Прокуратура Криму скерувала до суду обвинувачення щодо колишнього судді окупаційного Сімферопольського районного суду, який виніс незаконний вирок заступнику голови Меджлісу Ільмі Умєрову. Йдеться про Андрія Кулішова. У вересні 2017 року він засудив Ільмі Умєрова до 2 років позбавлення волі у колонії поселення і на 2 роки заборонив займатися публічною діяльністю, визнавши заступника голови Меджлісу винним у нібито закликах до порушення територіальної цілісності Росії. До суду скеровано обвинувачення за фактом порушення законів та звичаїв війни.
У 2017 році суддя, достовірно знаючи, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, з моменту окупації на півострові діють виключно норми національного законодавства України, незаконно здійснював розгляд обвинувального акту відносно заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу за фактом його виступу в прямому ефірі українського телеканалу АТР та нібито закликів до порушення територіальної цілісності Росії. 2 українських воїнів поранено на Східному фронті. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, бійці зараз під наглядом медиків. Стан одного називають задовільним, іншого – середньої тяжкості. Російські окупанти з безпілотника скинули гранатометний постріл в ОГ-17 на околиці Пищевика на Приазов'ї. А неподалік Авдіївки, Мар'їнки та Широкиного ворог застосував гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Та великокаліберних кулеметів. Поблизу Золотого 4 російські найманці відкривали вогонь з мінометів калібру 120 мм. Внаслідок дії ворога один військовослужбовець Об'єднаних сил дістав поранення. Воїн перебуває у лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Прослідувало 699 осіб, а на підконтрольну Україні територію прибуло 872 особи. Ще майже 80 тонн американської зброї прибули до України. На литовищі Бориспіль зустріли третю за останні 4 дні партію оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Йдеться про кілька сотень протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», одноразові гранатомети SMAWD, призначені для руйнування ворожих укріплень та знищення легко броньованих цілей, а також кулеметні набої. Повний перелік озброєння не розкривається. Однак міністр оборони України Олексій Резніков говорив, що у складі американсько-британської допомоги є зброя, про яку мріяли Збройні сили. Невдовзі має прибути 4-та партія американської зброї. Це підтвердили і в амбасаді Сполучених Штатів. Наш посил чіткий. Сполучені Штати, наші союзники та партнери на боці України. І ми спільно працюємо над пришвидшенням надання безпекової допомоги для України, щоб допомогти виконати суверенне право захищати себе. Давайте чітко скажемо, якщо Росія зважиться, це буде її катастрофою. Слава Україні! Вихідними до України прибули 170 тонн зброї та боєприпасів зі Сполучених Штатів. До цього Велика Британія доставила близько 2000 ПТРК «Енлоу». Крім того, Балтійські країни, Литва, Латвія та Естонія заявили, що з дозволу США передадуть Україні ПТРК «Джевелін» та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Не панікувати та готуватися до найгіршого. Голова Меджлісу кримськотатарського народу розповів, як реагувати на інформацію про ймовірний новий наступ Росії вглиб нашої країни. За його словами, треба врахувати помилки 2014 року, які призвели до окупації Криму, а також кожному на своєму місці робити усе необхідне, аби дати відсіч ворогу. Розповів Рефат Чубаров і про те, чи є у нього своя тревожна валізка. Первое. Паниковать не надо ни в каких ситуациях. Не надо паниковать. Это первое. Второе. Надо всегда готовиться к наиболее худшему варианту развития событий. 2014 год и наш крымско-татарский горький опыт показал о том, что тогда, когда враг физически вторгается на твою землю, должно быть максимальное соединение функций государственных органов, прежде всего армии и народа. Вот в Крыму этого в 2014 году не было, и поэтому Крым уже 8 лет как оккупирован Российской Федерацией. И поэтому давайте будем каждый на своем месте выполнять те полномочия, которые на нас возложены, и готовиться к тому поведению, которое возможно вот в нашем личном таком статусе. Я сказал, что надо быть готовым
к самой худшей ситуации. Но это не обязательно, что эта ситуация должна наступить или наступит. Но если она наступит, то вы должны быть готовы к немедленным действиям в соответствии со своим статусом. У меня статус председателя Меджлиса крымско-татарского народа. Я знаю, где мне необходимо быть, если возникнет то время, которое мы называем часом X. И, соответственно, я к этому готов, и в том числе, как вы сказали, з тривожним чемоданчиком. Окупаційні силовики прийшли з обшуком до кримсько-татарського ресторану «Алем» у Строганівці під Сімферополем. На дворі чатували озброєні розгвардійці та ОМОНівці. Усередині співробітники окупаційного слідчого комітету та Роспотребнадзору. Що саме шукали окупанти, невідомо. Також наразі немає інформації про затримання. Згодом прийшли і до власника закладу Іси Хайбулаєва. Втім, жодних подробиць візиту окупантів поки немає. Понад 24 тисячі нових випадків коронавірусу за минулу добу зафіксували в Україні. 141 людина померла від цієї хвороби. Наразі у червоній зоні епіднебезпеки перебуває Івано-Франківська та Рівненська області. У помаранчевій – 13 областей. Решта областей та столиця на жовтому рівні епіднебезпеки. Більше 20 тисяч випадків щодня означає, що нова хвиля не оминула Україну. На жаль, ми це розуміли і готувалися до цього. Наразі 2 регіони вже потрапили в червону зону. Це Івано-Франківська і Рівненська області, які у нас, на жаль, серед аутсайдерів з рівнем вакцинації від COVID-19. Щеплення від коронавірусу в рази зменшує ваші шанси потрапити у лікарню під кисень, тому вкотре закликаю всіх вакцинуватись. Це захистить ваше здоров'я, це захистить ваших рідних, близьких. Держава і уряд зробили все можливе для забезпечення вакцинації в Україні. Сьогодні відповідальність вже лежить на кожному громадянині України. Різкий стрибок захворювань і смертей від ковіду зафіксували у Києві. За добу майже 2000 нових випадків. Це найбільша кількість з 10 листопада минулого року. Тим часом принаймні одне щеплення від ковіду вже отримали 49% жителів України. Найбільше вакцинованих у Києві – понад 71% дорослих мешканців. У 6 областях більше ніж половина дорослих отримали принаймні одне щеплення. Це Київська, Полтавська, Дніпропетровська, Харківська, Сумська та Черкаська області. За даними Центру громадського здоров'я, найменше вакциновано на Закарпатті, Івано-Франківщині, Чернівеччині та Волині. Менше 40% дорослих. Тим часом уже понад 7,5 мільйонів українців подали заявки на отримання виплат за програмою «Є-підтримка». 1 мільярд 700 мільйонів гривень уже витрачено. Лише за останні 2 дні люди віком від 60 років витратили понад 6,5 мільйонів гривень на купівлю ліків. Надалі уряд планує розширити програму на підлітків з одночасним додаванням до напрямків можливих витрат освітніх послуг. Також за ініціативи президента Володимира Зеленського ми плануємо розширити програму на комунальні послуги. Президент також анонсував 500 гривень виплат за бустерну дозу вакцинації, і уряд зараз активно працює над впровадженням цієї ініціативи президента. А в окупованому Криму також зростає кількість хворих на ковід. За минулу добу 620 нових пацієнтів, а 17 людей померли від цієї хвороби. Але це за сумнівними підрахунками окупаційної влади півострова. Вакцинованим від коронавірусу стане простіше подорожувати Євросоюзом. Міністри блоку рекомендували країнам-членам послабити антиковідні правила для тих, хто має сертифікати. За їхніми словами, тепер обмежувати пересування потрібно на основі ситуації конкретних людей, а не регіонів чи країн. Сьогодні ми прийняли переглянуті рекомендації щодо подорожей територією Євросоюзу. Як уже роблять багато держав, ми фокусуватимемося на особистій ситуації кожної людини, вакцинована вона чи ні, а не на епідеміологічній ситуації конкретної країни чи регіону ЄС. Обмеження мають бути суворішими для тих, хто не вакцинований.
Сьогодні сертифікати в ЄС можна активувати не тільки після вакцинації, але також перехворівши на ковід або зробивши ПЛР-тест. При цьому правила від країни до країни відрізняються. Так, Франція, Бельгія та Ірландія не обмежують в'їзд для вакцинованих мандрівників із інших країн блоку. У той сам час інші держави, включаючи Італію, навпаки, обмежують. Рекомендації не є обов'язковими для виконання. Вони також дозволяють країнам у виняткових ситуаціях запроваджувати додаткові заходи. Вони містять деякі винятки для екстрених випадків, коли ситуація в країні чи регіоні є надзвичайно поганою. Нові правила набувають чинності із 1 лютого. Найбільше місто Туреччини – Стамбул замело снігом. Такого тут не бачили багато років. На дорогах транспортний колапс. Влада Стамбула на кілька годин заборонила мешканцям виїжджати на приватних автівках. Громадський транспорт також встав. Працює снігоприбиральна техніка. Тим часом багато хто вийшов насолоджуватися погодою. Навіть просто повалятися у снігу для турків – екзотика. Поспішають сфотографуватися, доки не розтануло. А ось в аеропорту Стамбула, найбільшому в Європі, було не до сміху. Тут через негоду застрягли сотні пасажирів, декому довелося ночувати просто на підлозі. Ми застрягли тут від учора. Були проблеми з багажем, квитками та їжею. Закликаємо владу розв'язати проблему. Ми спали на підлозі, це було жахливо. Ми тут понад добу. Мали вилетіти до Парижа, але немає жодної інформації. Аеропорт нічого нам не каже. Наші рейси якимось чином перенесли на завтра, тобто вже на сьогодні. Як повідомляє влада, зараз польоти відновлюються. Загалом у Туреччині через снігопади у скрутному становищі виявилося майже 5 тисяч людей. Тисячі людей довелося розміщувати у тимчасових притулках. В Хурделелу і в Греції на Афіни налетів сильний снігопад. У столичному регіоні, а також на деяких островах, включаючи Крит, закриті школи та центри вакцинації, крамниці товарів не першої потреби та банки. Рух шляхами паралізований, не літають літаки. Ми доїхали і застрягли. Стоїмо тут уже 3 години. Спочатку снігу на дорозі було небагато, сантиметрів зо 2, але погода погіршується. На кільцевій дорозі довкола Афін застрягли тисячі водіїв. Там працюють рятувальники. Як держава, ми маємо вибачитися перед всіма, хто постраждав або страждає прямо зараз. Пожежна служба та дорожня поліція докладають титанічних зусиль, щоб звільнити водіїв, які застрягли на кільцевій дорозі. Сніг в Афінах зазвичай велика рідкість, але таку картину тут спостерігають вже другий рік поспіль. Снігопад приніс шторм Ельпіда. У столиці та передмісті почалися перебої з електропостачанням. Нам усім потрібно бути дуже обережними. Повторюю, в районі Аттики випаде найбільше снігу. Строго дотримуйтесь вказівок влади та мінімізуйте або повністю припиніть будь-які переміщення. Ну а хтось поспішив скористатися унікальною нагодою та викупатися на засніженому пляжі. Щоправда, довелося вбрати шапку.